І зараз до нас приєднується Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Будемо говорити про продовольчу безпеку самої України, те, як аграріям залишитися на плаву в умовах цієї війни. Отже, я вітаю вас, пане Тарасе. Вітаю. Якщо ви чули мою підводку, я сказав, що радник глави Офісу Президента Михайло Подоляк заявив, що переговори про продовження роботи зернового коридору дуже складні. На вашу думку, які шанси, що Росія на це взагалі погодиться? І чи є план на випадок, якщо продовжити дію зернової угоди не вдасться? Фактично, ми перш за все підписували зернову ініціативу з нашими міжнародними партнерами. Це Організація Об'єднаних Націй та Туреччина, де чітко зафіксовано, ми розуміємо, що Україні домовлятися це ненадійно і немає змісту взагалі про щось підписувати з Російською Федерацією, країна-агресора. Наші міжнародні партнери ООН та Туреччина відповідно запевняють, що зроблять по максимуму, розуміючи всю важливість зернової ініціативи для глобальної продовольчої безпеки, для того, щоб вона продовжила функціонувати, і, як написано в договорі, була як мінімум ще продовжена автоматично на 120 днів. Звісно, що інші альтернативні, так би мовити, шляхи експорту, вони не зупиняються. По них і далі продовжується в вересні експортуватися близько 3 мільйонів тонн. Я маю на увазі залізницею через країни Східної Європи, автомобільним транспортом чи через річку Дунай, тому і покращення відбувається з точки зору пунктів переходу і логістики, але це такий як запасний варіант. Він є, він доступний, він буде покращуватись. Все рівно зернова ініціатива – це критично важливо, тому продовжуємо далі працювати, надіємо, що спільно з міжнародними партнерами вдасться її зберегти. Ну, до речі, один з аргументів Путіна, що зерновим коридором Україна нібито постачає зерно не бідним країнам, а в Європу. Але водночас всім відомо, що це не так. Розкажіть, будь ласка, куди постачається основна частина нашого збіжжя? І, власне, на що розраховує Путін, коли отак відверто бреше? Ну, на що розраховує, тут важко коментувати, тому що представники країни-агресора, і в тому числі Путін, постійно говорять неправду. Тому тут ми не будемо аналізувати, які цифри по факту. Абсолютна більшість, так і у вас в сюжеті було зазначено, 3/4, понад 70% експортується в країни, що розвиваються. Близько 45% в країни Азії, 1/3 їде в країни Африки. Перш за все ті, що найбільш потребують, це Північна Африка, фактично Саб-Сахара, Південно-Східна Азія. Тому цифри, вони підтверджуються абсолютно інше. Дійсно, певна частина, особливо перших вантажів, направлялася в Європейський Союз, оскільки вони були законтрактовані ще до початку війни, а далі частка країн, що розвивається, постійно збільшується. І в тому числі ми це бачимо по заявках на майбутній експорт. Ну, Україна продовжує годувати світ, Україна продовжує годувати ті країни, які найбільше це потребують. І саме це якраз надає впевненість нам і міжнародним партнерам, що всі це підтримують і все-таки в країні-агресора не вдасться зупинити цю зернову ініціативу. От ви згадували про розвиток ланцюжків неморських, і ми знаємо, що «Укрзалізниця» нещодавно відзвітувала, що збільшила обсяги перевезень зерна на понад 60%. На вашу думку, чи зможуть залізниця і автотранспорт з часом замінити морський шлях доставки, якщо угоду таки не вдасться пролонгувати? В абсолютних вимірах, на жаль, це неможливо, тому що Україна, на щастя, виробляє дуже багато сільськогосподарської продукції. 70% нашого виробництва експортується, це десятки мільйонів тонн. У нас минулого року був рекорд, експорт сягав по всіх напрямках понад 80 мільйонів тонн. Тому це фізично це неможливо. Якщо ми подивимося на міжнародну торгівлю, в тому числі, то абсолютна більшість переводиться морським шляхом, він найдоступніший. Як проміжний етап, як додаткові інструменти на критичний період, так, буде продовжуватися експорт іншими шляхами, так, це допоможе певний мінімум гарантувати, для того, щоб сектор не зупинився, але, щоб ми говорили, щоб не просто не зупинитися, а розвиватися,
збільшувати виробництво, збільшувати кількість робочих місць, то все-таки наявність морських шляхів є обов'язковою. Ви, до речі, в одному з інтерв'ю казали, що через оцю складність логістики наші аграрії переорієнтовуються із зернових на олійні культури. Чи не призведе це до дефіциту зернових або до надлишку олійних культур? Це правда. Логіка тут очевидна. Вартість логістики на одну одиницю тонни продукції однакова. Разом з тим, вартість олійних культур 2,5, як які порівнювати, може бути в 3 навіть рази більше. Тому є зараз такий тренд. Ми бачимо по посіву зимних культур, що якраз ріпаку посіяли більше навіть в порівнянні з минулим роком на контрольованій території. Але тут критичності немає. Перше, з точки зору реалізації олійних культур, міжнародний ринок великий, і скільки б не виростили українські аграрії, вони зможуть це з легкістю продати на експорт. Друге, замінити олійними культурами повністю зернові неможливо технологічно, з точки зору агрономії та вирощування. Тому є зміна пропорції, але є обов'язкова кількість зернових культур, яка все рівно за будь-яких обставин буде сіятись, і це буде мінімум 50% всіх площ. І якщо ми подивимося на ці площі, то знову ж виробництво зернових культур буде мінімум вдвічі більшим за наше внутрішнє споживання. Класично ми виробляємо в 3-4 рази більше, ніж внутрішнє споживання. При цій зміні пропорції все рівно мінімум вдвічі більше буде. Тому і для внутрішнього ринку достатньо буде зернових за будь-яких обставин. І експорт зернових також не зупиниться за будь-яких обставин. Пане Тарасе, от експерти кажуть, що для відновлення агросектору після перемоги треба розвивати створення доданої вартості. І ви говорили, що в Україні вже спостерігається поступовий перехід від сировинної моделі економіки до продовольчої. А які успіхи на цьому шляху? І скільки часу мине до того, коли в експорті домінуватимуть продукти переробки, а не сировина? Дійсно, такий рубікон трансформації українського аграрного сектору прийшли, війна прискорила ці процеси. Тут є декілька напрямків, я їх розділю, оскільки по кожному з цих напрямків різний термін запровадження та окупності. Якщо ми говоримо, наприклад, про тваринництво, де ми бачимо постійно зараз збільшення експорту молочної продукції, то, в принципі, цикл окупності мирний час складав в районі 7 років, може бути 7-10 років. Тому от ми бачимо, який горизонт треба для того, щоб максимум використати потенціал по тваринництву. Хоча б зміни позитивні є буквально щокварталу. Наступне – садівництво. У нас є державні програми, гранти на підтримку закладки нових садів. Тут різниця від 3 до 7 років. Деякі культури, перш за все, ягоди дають врожайні вже на 2-3 рік, деякі на 4-5, там горіхи, наприклад, 7-го. Тому тут трансформація триватиме в цілому такий суттєвий результат в середньому 5 років. Через 3 вже відчуємо, 7 – це максимум, знову ж до 5 років. Також є дуже важливий напрямок трансформації для доданої вартості – це перехід на виробництво різних видів біопалив. Їх є декілька. Є біоетанол, біодизель, біогаз, який може бути трансформований в біометан. Практика показує, що будівництво відповідних потужностей по виробництву може займати, в залежності від об'єму, від 1 до 2 років і за 2-3 роки окупність. Тому тут вже за 2-3 роки також буде суттєвий результат. І, пане Тарасе, ще в нас є хвилина, я не можу не спитати про нашу золоту гречку. Ви прогнозували, що з наступного місяця ціни будуть падати завдяки новому врожаю. Розкажіть, будь ласка, наскільки сильно і що буде з врожаєм наступного року, зважаючи на війну? Перше, ми вже бачимо, що на 15% від пікової ціни вартість гречки знизилася. Трошки падіння ціни зупинилося, оскільки у вересні було багато дощів, і відповідно темпи збирання зупинилися, фактично зупинилися, тільки 50% зібрано. Але зараз ми вже бачимо, що прогноз погоди позитивний,
має стати тепла, суха погода. Відповідно, активно відновиться збір урожаю, в тому числі гречки. І це позитивно впливатиме на баланс. Ми очікуємо виробництво 140 тисяч тонн, що є на 30% більше, ніж внутрішнє споживання, більш ніж достатньо. Вийшла ця затримка в 2-3 тижні через дощі, тому все-таки повноцінно не в жовтні, але з листопада вже споживачі відчують на своєму гаманці позитивний ефект від збільшення виробництва гречки. І це прекрасно, я вважаю. Я вам дуже дякую за гарний прогноз і за те, що поговорили з нами. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.